Це і є зазіхання на незалежність. На суддю наразі може здійснювати тиск як держава через свої органи, так і громадськість. Судова реформа не може завершитися за 2 роки. Зміни до законів, які зараз пропонують, очевидь, послаблюють суди. Сьогодні ми говоримо про ініційовані Володимиром Зеленським зміни до судового законодавства, можливий тиск влади на судову систему. Говоримо ми про це із Валентиною Данішевською, головою Верховного суду. Пані Валентино, дякую, що погодилися на цю розмову. 4 листопада Володимир Зеленський підписав закон про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності органів суддівського врядування. Так ось, я хочу нагадати, що цей законопроект, вже закон, він скорочує майже навпіл склад Верховного суду. Він перезапускає Вищу кваліфікаційну комісію суддів та призначає перевірку членів Вищої ради правосуддя за допомогою іноземних експертів. Але ще до підписання цього закону Зеленським ви одному зі своїх інтерв'ю говорили, що сподіваєтеся, що президент України заветує цей закон, і також говорили, що він може знищити незалежність судової системи. Могли б пояснити, яким самим чином він може це зробити, чим він загрожує? Фактично, цей закон торкнувся майже усіх сфер суддівського життя. Він торкнувся і кількісного складу Верховного суду, він торкнувся кожного судді, бо запроваджує, так скажімо, нові і більш такі строгі чи якісь такі обтяжливі процедури дисциплінарного провадження щодо суддів. Він торкнувся діяльності судових органів, таких як, ви правильно зазначили, Вища кваліфікаційна комісія і Вища рада правосуддя. Отже, він такий дуже масштабний, і не залишилося жодного судді чи жодного члена наших суддівських органів, яких би цей закон не зачепив. Він, вочевидь, як це визнали і Пленум Верховного суду, і Вища рада правосуддя, та й численні міжнародні експерти, він зазіхає на незалежність судової гілки влади. А які саме положення, власне, треба скасувати, щоб, на вашу думку, система залишилася принаймні на тому ж рівні незалежності, що і зараз? У 2016 році було внесено зміни до Конституції і прийнято нові закони про судоустрій, статус суддів, які, власне, забезпечували достатньо високий рівень незалежності судової гілки влади, такий, якого до цього Україна не знала. Тобто на рівні норм права, норм Конституції і законів України. І нашим, і своїм завданням я вбачаю досягнення дійсної незалежності. Тобто, щоб ці норми права були наповнені життям, щоб ми це відчували. Отже, 2 роки ми над цим працювали, а зараз ця незалежність, вочевидь, послаблюється. Ми відчуваємо таке втручання, яке не обговорювалося, не погоджувалося з судовою гілкою влади. Законопроект був внесений в перший день роботи парламенту і буквально через декілька днів поставлений вже на голосування. Це порушило такі демократичні основи функціонування всіх гілок влади, адже обов'язковий до розгляду висновок Вищої ради правосуддя щодо цього законопроекту не було розглянуто. І ось один з його моментів, про який ви також згадували, це те, що президент воліє скоротити кількість суддів Верховного суду майже вдвічі. А які вони були ці пояснення? Ну, що Верховний суд не повинен розглядати таку велику кількість справ, але ж ці справи в нас вже є, і ми мусимо їх розглядати, що Верховний суд начебто не забезпечив єдність судової практики, але ми величезне зрушення в цьому напрямку зробили, це перше. А по-друге, слід розуміти, що єдність судової практики не можна отак просто забезпечити. Тобто, от там 1 лютого сказати, єдність забезпечена. Тобто,
суперечливість практики час від часу виникає. Наприклад, з прийняттям нових законів, коли немає ще стабільної практики. І різниця може виникати. Тож це завдання Верховного суду забезпечити єдність судової практики, воно навіки. От стільки, скільки буде існувати Верховний суд, стільки він і буде займатися тим, щоб забезпечити однакове ставлення до всіх людей, да? Однакову дію закону. Ось ви раніше говорили, що нова влада здійснює тиск на судову систему. А чи розцінюєте ви цей законопроект як один з чинників такого тиску? Звісно, звісно. Ну, тиск – це і є зазіхання на незалежність. Незалежним суддя може бути лише тоді, коли створюються в державі умови для цього. Суддя повинен, ну, по-перше, мати внутрішню таку потребу бути незалежним, а по-друге, він не повинен відчувати ані тиску, ані погроз, ані якихось ризиків. І цей закон якраз створює такі умови, коли суддя буде боятися, власне, приймати рішення. Але все ж таки дуже часто критика на адресу судової системи, ну, є виправданою. Все ж таки, ось давайте згадаємо той факт, що там той самий Центр протидії корупції, Автомайдан та Фундація Де Юре, вони навіть створили цілий реєстр провалів Вищої ради правосуддя при очищенні судової системи. Я не беруся судити, наскільки справедливий є цей реєстр, але про те, що енна кількість громадських організацій так серйозно перевертає увагу до цієї теми, говорить, що вона все ж таки болить комусь. І ось у мене виникає питання, а чи дійсно можна говорити про певний рівень незалежності, коли ось є, наприклад, такі проблеми з очищенням судової системи. І ця критика все ж таки також має бути, ну, вона може бути певним чином справедлива. На суддю наразі може здійснювати тиск як держава через свої органи, так і громадськість. А суддя, якщо ми хочемо, щоб він незалежно і неупереджено приймав свої рішення, він не повинен відчувати тиску ані з того боку. Тому будь-яка демонстрація перед судом здійснює тиск на суддю. Тому якщо людині доводиться, да, трапляється або буває знадобиться суд, то кожна людина хоче, щоб на суддю ніхто не вплинув, ніхто не зателефонував, ніхто не кричав під вікнами, ніхто не телефонував і не погрожував або звільненням, або дисциплінарним провадженням, то саме такий суддя потрібен людям. А між тим, що ми спостерігаємо в державі, що кожен, хто має доступ до засобів масової інформації, хто має доступ до, ну, знаю, приміщень суду, хто може щось надрукувати, якийсь аналіз, або щось показати по телебаченню, він користається цим. І ми не можемо допустити, щоб думка якоїсь людини, якоїсь організації могла так переважати. Наразі зараз ми спостерігаємо, що вже думка влади і думка громадськості не співпадає. То як тоді має діяти суддя? Він буде боятися приймати будь-яке рішення, бо він або владі не догодить, або громадськості не догодить, або ще хтось хоче звільнити його за те, що він прийняв рішення таке. І ми стоїмо на порозі того, що вже для деяких справ ми зовсім суддів не знайдемо. Вони будуть просто ховатися. Але виникає, я розумію, що це філософське питання, але виникає питання того, а кому має бути підзвітним суддя, якщо ані громадськість, ані влада не мають, так би мовити, права ось цього фінального слова, тому хто правий, хто винний. Кому тоді підзвітний суддя? Суддя, як і будь-яка влада, підзвітна суспільству. Але суспільство різне. І активні громадяни, які представляють якусь організацію, так? Вочевидь, не обов'язково, що їхня думка співпадає з думкою інших громадян. Тож суддя має підкорятися закону, принципу верховенства права. І головне, що від нього вимагається, що він повинен бути вільним при прийнятті свого рішення. Через своє власне переконання, через прийняття закону, через прийняття тої вже практики, яка напрацьована
так, і в судовій системі України, і в європейських судах. От цим має бути наповнений суддя, коли приймає рішення. Ну, ось, до речі, якщо говорити про тиск на судову систему, це, мабуть, те, що об'єднує, принаймні в публічній площині, і команду Зеленського, і команду Порошенка, і ту команду звинувачували у спробі тиснути на судову систему. Як ви би оцінили ситуацію при цих двох президентах? Наскільки відрізняється ситуація, принаймні з точки зору тиску на суддів з боку влади? Я би не хотіла оцінювати президентів, бо я не знаю, ну, як людей, ані Порошенка, ані Зеленського. Тому я би не хотіла говорити безпосередньо про них. А про те, що приймається під час їхньої діяльності, так? То, як я вже сказала, в 2016 році через прийняття змін до Конституції і нових законів про судоустрій і статус суддів, судова система отримала формальну незалежність. Зараз ми це втрачаємо. Я не можу сказати, що хтось із президентів здійснював якийсь безпосередній тиск, да, або взагалі з цього приводу спілкувався, скажімо, зі мною чи якось публічно. Цього не було, на щастя. Так? Але зміни до законів, які зараз пропонують, вочевидь послаблюють суди. І Верховний суд, і суди нижчих інстанцій. Угу. Хотів би згадати, що свого часу у травні той самий Порошенко казав, що йому не вистачило однієї каденції, щоб завершити реформу правосуддя. Дехто з експертів називає судову реформу його там особистим прокляттям, що вона не вдалася, вона повністю провальна. Я так розумію, що ви не розділяєте настільки скептичну оцінку ось того, що відбулося. Але ось на вашу думку, чи дійсно можна вважати, що, по-перше, судова реформа виявилася незавершеною? І якщо виявилася незавершеною, то у чому саме? Чого не вистачило для того, щоб вона була вдалою? Судова реформа не може завершитися за 2 роки. За 2 роки вона лише набирає обертів, да, вибудовуються системи, які в подальшому дадуть відповідні результати. Отже, звісно, те, що в нас немає стабільності у провадженні реформ, це величезний мінус. Кожна влада, яка приходить, чи то був би Порошенко на новий строк, чи то прийшов Зеленський, всі мають підсилювати досягнення і докладати зусиль до подолання проблем. Зараз ми спостерігаємо нівелювання досягнень. Нівелювання. Ми весь час перебуваємо в якомусь новому процесі і повертаємося до старту. А нам вже треба колись до фінішу, щоб можна було оцінити результати. Їх не можна оцінити за рік чи два. Одна з речей, яка стала наслідком ось цієї судової реформи, це створення антикорупційного суду, тобто унікальної для української судової системи інституції. Багато хто з антикорупційних активістів покладає на цей суд великі надії. Ви розділяєте, по-перше, цей оптимізм? І взагалі, наскільки ви вважаєте доцільним створювати окремий судовий орган для розгляду антикорупційних справ? Якщо ми вже його створили, ми мусимо зробити так, щоб він дав позитивні результати. Між тим, хочу зазначити, що антикорупційний суд, ну, скажімо, подавався суспільству як такий, якому довіряють, аж до того, поки він не прийняв перше рішення. Як тільки він прийняв своє перше рішення, це одразу було розкритиковано, включаючи і владу. От, і вже антикорупційний суд сприймається критично, тому що він своїм рішенням то громадській організації не догодив, то прокуратурі не догодив, то хтось ще інший, можливо, би по-іншому вирішував це питання. Але чи наважитесь ви дати якусь оцінку з цим першим рішенням? Зрозуміло, що це важко коментувати дії колег, але ось ваші сподівання, антикорупційний суд поки що якимось чином задовольняє?
чи можна сказати, що він дійсно незалежний, його рішення дійсно відповідають тим судовим практикам, які від нього очікують? Я задоволена передусім тим, що судді антикорупційного суду почуваються як судді в складі судової системи. Вони не вважають себе складовою антикорупційних органів. Тобто, і доти, доки вони будуть поводитися саме як судді, я сподіваюся, що це буде успіх. Але очікувати від суду, що він буде завжди задовольняти клопотання прокуратури або завжди буде приймати обвинувальні вироки, не варто. Тому що суд для того і суд, щоб він виправдав невинуватого і покарав винуватого. Що ж, пані Валентино, дякую вам красно за те, що поговорили з нами. Дякую за увагу до нашої системи.